Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі і хочу вам показати оцю таку надзвичайно цікавезну орхідейку. Це дендробіум, не знаю, харвіяном. Це від Світланочки Вейсгербер. Вона мені прислала, бачите, он 17 вересня 24-го року. І ось подивіться, бачите, оці палички, він квіт. Це були квітоносики, і ось дивіться, яких було багато. Ось ще один, ось тут на горі ще один квітоносик, і ще один був ось тут. І хочу вам показати ще щось, дивіться, яке диво. Як ви думаєте, що це? Спочатку я думала, що це назріває кейк. Але дала можливість йому підрости, напевно, добрих з півтора місяця, тому що я його побачила ще наприкінці вересня. Він прийшов тоді від Світланки, і там вже була така малесенька бруньочка, начебто, ну, я думала, що буде кейк. Ну, а як бачите, росте, нарощує такий квітоносик, і ось такий гарненький зріє бутончик. Ну, і щоб ви могли собі уявити, що це за дендробіум, дивіться, візьму його в руку. І ось порівняно з рукою, подивіться, який він маленький. Бачите? Ось. Отака малеча. Прийшла мені від Світланки. Я його помістила от в шкляночку. І там в мене, бачите, на дні завжди трошечки-трошечки водички. Ну так, буквально капулечку я, якщо вона підсихає, я знову підливаю тих пів сантиметра. І ось він так гарненько, дивіться, наростив отам. Оце старенькі бульбочки були його, оця і ця. Потім оця бульбочка вже висохла, ну вона ще, скажімо так, не дуже, але вона вже використана. Оця бульбочка теж вже підсихає, але вони доволі міцненько тримаються. Ось тепер, ось оця бульбочка, що на задньому плані, оця, вона ще зелененька, ну і ця ще має листочки, я так розумію, оце вона якраз та, яка квітне. Подивіться, там мав бути, зараз я вам покажу чудо таке. Дійсно, чому я подумала, що це... Зараз хвильку, як я маю так. Ось так, мабуть, швидше всього. Я подумала спочатку, що це кейк. Тому що, дивіться, в нього є корінці. Бачите? Світланка, ну підкажи мені, сонце, чи я права, чи я не права. Я подумала, що це буде кейк, тому що воно випустило корінці. І, мабуть, ось там всередині таки і є молоденький зріст. Ну, можливо, я і помиляюся. Але то, що це буде що це квітконос і це буде квіточка, я вже переконана на 100%. Ну, але корінчики, бачите, йдуть донизу. І швидше всього, що там, можливо, і потім буде ще й кейк. Можливо, я просто зараз ще він наскільки малесенький, отой молодесенький, там є щось таке зелененьке начебто. Ось так, якщо... Ось зараз я попробую... Ні, не... Ось так. Ось, там наче щось є зелененьке, і, можливо, це буде і кейк теж. Але... Давайте я закрию зараз оцю бульбочку, бо вона мені так наче заважає, не дає сфокусувати. Ні, не хоче. Як його так зробити, щоб було його видно? Його і не згори не видно, бо не дає оцей кейк. Ну, ось наче якось так. Бачите, ось отам всередині, де приєднується квітконос до самої, до тубера, бачите? І корінці знизу, там щось таке наче є. Можливо, я і не можу оприділити точно, ну, але квіточка буде. Так що я ще зможу полюбуватися квіточкою, Світланка. Бачиш, яке чудо. Можливо, це впливає стрес. Щось тут я ще зауважила, але мені здається, а ні, це просто вже, це просто скоринка. Ось отут на горі. Я думала, що тут ще щось, але це просто скоринка. Ось. Так що я думаю, що ми зможемо полюбуватися квітінням ще цього дендробіума. Тут, дивіться, як гарненько корінчик собі догори вискочив. Тут доволі такий вологий мох, бо я тільки-тільки полила його. Я поливала його десь минулого тижня. Сьогодні маємо неділю, а я поливала, мабуть, в понеділок. Минулий понеділок я його поливала, і він вже трошечки був просох. Ну, а ця водичка тут завжди залишається. Ось так він, оцей маленький, найменший дендробіум, він найменший на зріст. Ні, в мене є ще менший від Світланки, тільки зараз я вам теж покажу його. Він в мене між, на блоку, між мохом, теж там росте.
Ну і ось, будемо чекати, як відкриється квіточка. Я вже дуже хочу побачити. Я знаю, що він жовтенький повинен бути, але в всякому разі будемо спостерігати за цією квіточкою разом. І ще один жовтенький дендробіум, теж від Світланки. Це дендробіум Stardust Yellow. Бачите, я навіть написала, що він жовтенький. Ось теж він прийшов у вересні місяці. Хотіла, я так заглядувала довкола, сподівалася, можливо, десь тут я щось побачу новеньке. Ось довкола заглядувала, дивилася, ну, крім корінчиків, тут я не побачила жодного руху. Мабуть, зараз такий період, я підгодовую. Я стараюся підгодовувати в цей період рослинки, щоб вони гарненько набралися сили. Ось, ну, так я довкола всі тубери обдивилася. Потрібно буде, напевно, скоринки зачистити. Але ви знаєте, що я взимку скоринки стараюся залишити на бульбочках для того, щоб вони трошечки утримували вологу, тому що при штучному опаленні, коли в нас є опалення вдома, пересихає трошечки більше повітря у квартирах, в приміщенні, і тоді потрібно більше бризкувати, тобто щоб підняти вологість. Але наразі оті скоринки не будуть захищати бульбочки від пересихання, тобто від такої швидкої втрати вологи. Тут в деяких туберах відпали листочки. Ось навіть ось тут зараз я приберу так. Ось тут були ще пари листочків, вони вже відпали, тому що, бачите, я так розумію, що він листопадний, бо цей теж жовтіє. Але у молоденької бульбочки, як я вже бачу, наріс стоп листочок. Це стоп лист. Як ви бачите, якщо ви знаєте, розумієтеся, ось бачите, це маленький такий проміжок між бульбочками. Ось і стоп лист. Так, в цих молоденьких ці ще зростають. Це, до речі, молоденький кейк від цієї старої бульбочки. Ось, я тільки один раз підгодувала добривами з вмістом більше азоту, ніж фосфору, тому що в мене є такі добрива для помідорів, які оприскують і підливають помідори в період їхньої вегетації, коли наростає маса, коли наростають листочки і до квітіння. А потім вже можна, в мене є інші. Так що я стараюся використовувати такі добрива, щоб зараз вони гарненько наростали, наїдали свої бульбочки, і щоб потім в них було гарне, таке, скажімо, навіть об'ємне квітіння, щоб було багато квіточок. Ось, так що це дендробіум Stardust, жовтенький, теж від Світланки. І подивимося ще на один. Ще я маю ось такий дендробіум. Великий, гарненький дендробіум. Чесно кажучи, не бачу, де тут була десь бірочка. Вон тільки буквально з нього відпав. Це, мабуть, дендробіум Нобілі гібридний оцей. Дивіться, які в нього наросли шикарні коріння на кейках. І, чесно кажучи, я не знімаю ці кейки, нехай вони собі тут зростають. Ну, а потім вже навесні, ближче, коли до тепла, коли вже можна буде винести їх на вулицю, я просто візьму і віднесу, і тоді вже зніму кейки. Ну, швидше всього, що я обріжу ось так бульбочку, і ось так поділю її, і з цією бульбочкою я висаджу їх у ґрунт, щоб було якесь харчування для молодих зростів. Ну, але такі гарні, подивіться, молодесенькі три зрости наросли на бульбі. Тобто це кейки. І ще, Світланка, подивися, як воно гарно росте. Оця зелень, мені так подобається, як вона заплітається довкола. І ось ще молодий, то був прикореневий кейк. Він виріс. Бачите, прикоренева дітка. Ось вона звідси. Теж гарненько росте. Ось буквально, дивіться, як вона підросла. Від тої пори, коли я вам показувала, це от період у нас, скажімо, за 2 місяці. Ось такий результат. Гарненько вони наросли. Тут на одному тубері були навіть, прокинулася, була брунька на квітіння. Але я минулого разу не бачу зараз, я ніде тут. Минулого разу, а ось вона була, бачите, ось тут десь, ось. Я її обломала. Ну, що зробити? Не без втрат. А, і тут ще росте в нас молодесенький кейк. Подивіться. Я думала, що буде квітконос. Ну, але тут буде кейк. Це вже видно, бо корінців багато. Ось ще один молодесенький кейк з цієї бульбочки. Ну, мабуть, я спровокувала ріст цього кейка, тому що я обламала оту бронічку, яка мала квітнути.
Хоча все його все може бути, що міг бути і там кейк. Я просто так собі чомусь захотіла, щоб це була брунька. Ну ось, бачите, тут вона була. Я кінчик її обломала, вона от так би закуклилася. Але зате, ну тут ще щось набубнявіло, бачите? Ось отут над скрепочкою, ось отут. Ось, ще щось тут у нас є. Наче якась брунька прокидається, але це можливо бути теж кейк. Може бути цілком. Ну ось так гарненько вони зростають. Цей в мене стоїть просто в горщику і на такій підставочці. Я теж поливала їх сьогодні, там доволі волого всередині, але немає багато води, тому що нобілі люблять, щоб було волого, але щоб не було дуже-дуже мокро в ґрунті теж. І ще такий момент, я постійно оприскую хої, а цей дендробіум стоїть якраз коло хої, стоїть коло моєї ванільки. Орхідейка ваніль, і я дуже на неї потрапляє дуже багато водички. Так що ось, бачите, які гарненькі тут корінчики. Чудесія отака. Ну, цей блок я, мабуть, вам показувала. Тут він з хоєчкою, на ньому росте хоя, але я сюди притулила ось оцей дендробіум. Світланка, пам'ятаєш? І щоб вам було зрозуміло, який він завеликий, ось я зараз підставлю вам руку. Дивіться, який він малесенький. Він буквально має десь 3 сантиметри. Сам листочок має десь 1,5-2 сантиметри. І ось він має таку варігатність, бачите? Тут є всього-навсього 2 бульбочки. Він був відпав, чесно кажучи, це здається той, що був відпав від котрого з дендробів. А ні, це і, ну, можливо, і цей, який він був відпав або від стардасту, або від чогось іншого. Але це від Світланки 100%. Бачите, така бульбочки гарненько тримаються. Бульбочка зелененька. Там він корінчики запустив всередину. І ось так гарненько наростає в нього цей листочок. В нього був він дуже-дуже малесенький, такий ледь-ледь тільки виглядував, а зараз він гарнесенько підріс. Так що сподіваюся від нього якогось теж не квітіння, але якогось результату. Можливо, новеньких бульб, можливо, побачимо якесь зростання, можливо, там, десь отам, отам, в глибині. Зараз я постараюся ось так вам показати. Десь отам щось від нього наросте. Ну, будемо чекати, бо корінці там є. Ось такий ще дендробіум у мене є. І зараз, ну, Світланка мене поправить, тому що я можу помилятися. У мене тоді він випав з горщика, такий був дуже-дуже малесенький. І ось я його примостила отак от сюди, на оцей блок. Тут, де в мене лісовий мох, ось там знизу у мене є мох з фагнум, і ось так я його примостила, так він в мене висить, буквально ось таким чином він висить біля віконечка, біля там світла багатенько доволі, і ось так він розвивається. Ну і наостанок зараз покажу вам ще дендробіум, який, чесно кажучи, мені він дуже подобається, і він мене тішить вже, напевно, за 2 місяці, це точно. В нього теж наростає дуже гарненько прикоренева дітка. Він такий гарний тубер. Він дуже гарненько теж підріс. Він був зовсім маленький, коли він приїхав до мене. Зараз він отак гарненько виріс. Це дендробіум, яке я знайшла до нього. Дендробіум Нобілі Ірен Смайл. Світланки він, бачите? Або ще, бо в нього я шукала і по всіх показниках конкретно така сама махрова квіточка. Точно така сама. Такий колір називається Ren Smile. Але ще є Dendrobium Nobile гібрид, гібридний, який має назву Jean Minet. Бачите, біленький. Ось, теж від Світланки, прийшов 17 вересня цього року. Зараз я ось так покладу ті дві збірочки, тому що, ну, не знаю, котрий з них правильний буде, але є тут Дві назви, але котра з його це однозначно. Тут теж ми побачили, що у нас на оцій бульбі росте вже, виріс, вірніше, стоп-лист. Бачите? Ось оце такий маленький проміжок між цим, і ось листочок маємо стоп-лист. Тобто ця бульбочка вже вище рости не буде. Ось тут у нас гарненько зростає ось такий кейк. Дивіться, як він так собі закрутився от звідси. І пішов собі до гори. І тут в нього теж, мабуть, вже є стоп-лист. Ну, швидше всього, що так. От, так що маємо ще 2 молоденьких таких гарненьких. Один зріст, навіть не один, а я хотіла вам показати ще щось на цьому дендробіумі. Тобто ми маємо кейк один прикореневий,
діточку. Маємо, одна на бульбочці зростає, поки що ми бачимо. Так, ця бульба виросла така гарненька, вона минулорічна, вона наросла ще в світланки, і вона буде гарненько доростати, і, можливо, вона нам заквітне на слідуючий рік, бо з погляду на утримання, так як вона в мене була на вулиці донедавно, ось, такі були досить низькі температури вже вночі, тільки тоді я занесла його додому. Ось розквіт, оцей бутончик, пам'ятаєте, ми з вами дивилися, коли я вам показала будь-який бутончик, зараз розквітла ось така краса тут. Ось такий гарнесечкий він. До речі, коли квіточка тільки розпускається, вона наче біленька. Не видно оцих таких, отаких оцих мазочків, оцих таких сполохів на пелюстках, цих таких наче бузкового кольору. І оте горличко робиться більш таке яскравіше жовте. Ось таке воно всередині, бачите, жовтеньке, навіть там з чимось таким фіолетовим. Ось, і отакі оці на кінчиках, наче хтось пензликом помалював, бачите, такі наче мазочки. Ось, і він продовжує квітнути. Він як квіт, ні одна квіточка з нього ще не відпала. Він так і квітне вже скільки часу. Я напишу вам, коли останнього разу я робила огляд, він тоді вже був заквіт, але ще не всі квіточки в нього були розпустилися. І ось зараз розпустився оцей бутончик, який був тоді ще бутончиком, як ми оглядали його, пам'ятаєте? І покажу вам ще... Тут пожовк листочок, але я його не зачіпаю, він собі сам відпаде, відсохне, коли тоді він відпаде. І ось тут, пам'ятаєте, ми з вами дивилися, ось тут квітконос, на якому, ну, фактично, якщо тако переглянутися, то наче мала бути, бачите, формувався наче кейк, а потім вона собі передумала і випустила ось одна квіточка, ось її квітоножка. І зараз я вам покажу з іншого боку, там ще три квіточки. Ось подивіться, гарно звідси видно. Ось одна квіточка, ось друга і ось там позаду третя. Це все з одної пазухи, так якби з одного кейка. Бачите, ось оці такі. Зараз я трошечки посуну, бо вони чомусь одна другі заважають. І тут на ньому аж отаких гарнезних три квітки. Подивіться, яких три прекрасних квіточки виросли з одної квітоножки. Ну і оця, бачите, теж яка ніжки спустила, наче мав бути кейк. Але розпустилися знову таки дві гарнезні. Тут навіть не дві, а теж три гарнезних квіточки. Ось одна губа її тут, вон догори. Бачите, оця губка догори піднялася. Ось отут у нас ще одна квіточка. Бачите, дві губи до кубки. Ось одна губа, ось інша губа від другої квіточки. Ось вона. Бачите, ось так. І отут знизу ще третя квіточка. Ось тут вона заховалася. Ось отам позаду губа її. Ось отут. І вон там вони всі з цього одного кейка, який виростив навіть ніжки. Виростив собі корінчики. Пам'ятаєте, я казала, що з одного боку два корінця, але вони перестали рости, ці корінчики. Зате ті корінці, що позаду. Зараз я вам покажу. Оці корінчики продовжують ріст. І вони, бачите, які мають гарненькі зелені кінчики, і вони так і ростуть. Це все від оцього квітко-кейка, я б сказала. Або кейко-квітки. Не знаю, що це саме. Ну, я думаю, що мав бути кейк, тому що пішли корінці. Але потім бутончики назріли, і ось так гарненько будуть вони. Тішать мене і зараз, і мені дуже подобається таке саме поєднання кольорів. Біленьке, таке, наче трошки зелененьке, бачите? Ну, з цього дендробіуму ми почали огляд, і на цьому дендробіумі я хочу завершити свою розповідь. І хочу буквально наголосити тільки на тому, що нічого особливого я не робила з дендробіумом, нічого такого особливого в догляді немає. Єдине, що вони отримують достатньо вологи. Два рази я вже їх годувала за цей період, тобто за 2 місяці, від вересня, от зараз у нас вже є кінець листопада, це якраз 2 місяці, я давала 2 рази їм підживку, знову таки повторюся, та сама підживка, яку я давала для своїх цимбідіумів, тому що цимбідіуми нарощують свої бульбочки, нарощують молоді зрости, і це така підживка, яку я використовую для томатів, це дуже-дуже... коли наростає маса зелена у томатів, і от ту саму підживку я даю. Вона в готовому вигляді, я не можу вам зараз сказати, що саме в ньому є, який складник, але тому що я купую тут, в Ірландії,
В Ірландії вже є готові оці розчинені препарати, їх тільки розчиняти треба на воду, там кількість води, і таким чином поливати. От я і ці підживки я даю для своїх орхідей. Я думаю, що десь навесні я вам зроблю огляд додатково по добривах, які я додаю до своїх рослин. Ну, а зараз взимку нітрофос. Ось нітрофос. Я буквально по кілька гранул розкинула по всьому своєму квітнику. Там, напевно, десяток гранул на весь квітник, що я додала. Це під зиму, щоб трошечки наростилися і корінчики, щоб укріпити імунну систему і щоб рослинки добре пережили зиму. Ну ось і все. Єдине, що для дендробіумів, це от волога, які вони отримують, вірніше, вологу, яку вони отримують від оприскування хой, тому що хої я оприскую декілька разів на день, деколи буває 2-3 рази. І підтримую вологість, щоб була не менше 64-69%. Якраз в тому місці, де в мене є, де хоєчки ростуть, і там стоять оці мої дендробіуми. А ще цей дендробіум стоїть під лампочкою. І в мене там додаткове освітлення, і він отримує, напевно, додаткову порцію освітлення. Можливо, це і спричинило розвиток оцього квітконоса. Ну ось, і подивимося вже, коли він заквітне. Скажімо так, завершую я огляд наших дендробіумів сьогодні. Ну, це ті дендробіуми, які зараз в мене фактично недавно. Є в мене ще кілька дендробіумів, але вони зараз, в них тільки вони нарощують собі кейки і нарощують кореневу масу. Тобто, чогось такого там особливого немає. Мені дивно оця квіточка. Дуже хочу дочекатися її розпуску. З неї ми почали сьогоднішнє відео і з нею на ній ми і завершимо наш огляд. Я всім дякую за ваші пальчики догори. Дякую всім за увагу. Всього всім хорошого і всім пока.